Слава Україні, друзі! Так як ви вже знаєте, що я займаюся електронікою, афінажем і так далі, і скуповлюю всяку непотріб, радянську, так і сучасну, попалось мені в очередному мішку, яких в мене ще осталось 9 цілих мішків на перебор і розбор, попався мені фотоапарат. Зараз покажу, який, і побачимо, за скільки його можна продати, так як вони дорого стоять через те, що там об'єктив, зум, якість фото і, ну що, до цього фотоапарата Olympus підходить тільки плівка, яка підходить тільки для нього, більше ніяка не підходить. І батареї теж. Купити, знайти тяжко, я ходив, шукав, в інтернеті можна заказати за приблизно 150-200 гривень. Але не факт, що він в мене робочий, то я її не заказував. Виставив я на аукціон його Віоліті з 5 гривень. Побачимо, за скільки він буде проданий. Зараз я покажу цей фотоапарат. А фотоапарат у нас от такий. І відкрив, і має виїжджати об'єктив. Ну так, як сівша батарея, то тільки вона там блимає. Бачите? І нічого не робить, не виїжджає об'єктив. Так. Батарейку покажу, яка тут. Отака вона нестандартна. Як це мені його ще розбити, кинути? Пальчикова, але коротенька і грубша. Ну так він вроді в ідеальному стані. Купив я його, в принципі, майже за безцінь. Але ціняться тільки Олімпуси з плівкою. Цифрові не ціняться. Так як в нього стан гарний, я думаю, щось получиться на ньому підзаробити. Так що якось так. Сфотографую я зараз, за скільки він буде проданий. І побачимо, чи це справді так. Так, ще що забув показати. Всі проходи в таких фотоапаратів на Віоліті зроблено в Китаї. А в мене зроблено в Японії. Так що, возможно, що він може бути добре стояти. Так, ну що ж, ви фото бачили вже. Я прикріпив тільки що. Ціна, я думаю, достойна такого фотоапарата. Я і не очікував, що за скільки він продасться. Але заробив я на ньому 1500 гривень. Я за нього дав 100 з копійками, щось таке. Так що в кого є такі фотоапарати, будь ласка, ціняться вони і добре стоять. До побачення на каналі, пока.